Мистецтво як стан душі. Вислів, що належить відомому в краї художнику Олександру Певсе. Чоловік за свої 50 творив, не знаючи кордонів. Я в колективних виставках скоріше беру участь, то цікавіше, бо роботи фактично і колег бачу, і колеги мене бачать, і можна дечому повчитися під час таких виставок. Власне, виставка живопису та графіки, яка 15 листопада відкрилася у Хусті, у пана Олександра перша персональна. Як такої назви не було, із-за того, що роботи є різнопланові, з різних років і в різних техніках виконані, так що я не дуже став. Я зробив просто персональну виставку. Представлено символічну кількість робіт – 50. Це і живописні картини, і графічні. Кожна цікава, неординарна та яскрава, бо немає аналогів. Дані роботи, котрі зараз ви бачите, знаходяться в галереї, вони, як на мою думку, наповнені добротою, котра присуща художнику Олександру. Дуже красиво, дуже різноманітні, прекрасні кольори, відтворення. Працює як з маслом, так і у графіці. Акварель дуже прекрасний в нього. Народився ж автор робіт у Хусті. У 1991 році закінчив художньо-графічний факультет Івано-Франківського педінституту. Працює у рідному місті за фахом, викладає у школі предмет мистецтво. Щодо творчого шляху, то малює у техніці живопису та графіки. Малювати почав ще у дитинстві, відвідував і шкільні художні гуртки. Переймав досвід і від досвідчених художників. Малюванням я зайнявся ще з дитинства. Я коли себе пам'ятаю, то все щось малював і в школі, і вже в інституті, так сказати. Любов до мистецтва прийняли від когось з батьків, можливо, чи від родичів? З родичів, скоріше все, батьки не дуже так, але батьки і не мішали, але з родичів, так, близькі родичі, по мамі на лінії були, і бабка моя так само трошки вишивала, так займалася художньою такою вишивкою, декоративною і художньою. Вернісаж Олександра Певса триватиме у Хуській міській картинній галереї впродовж місяця.